Рух – це життя, особливо, коли тобі далеко за 50. Добрий приклад для молоді подають пенсіонери столиці. Вони активні відвідувачі студії спортивного танцю. Там уже другий рік поспіль працюють безплатні заняття для відвідувачів віком 50+. Про складнощі та досягнення спортсмени розказали моїм колегам. Їй 63, але вона й не намагається цього приховувати. Пані Ніна ноги тягне так, що навіть гімнастки позаздрять. Хоча ще півтора роки тому зі спортом не була знайома. Прийшла сюди з примусу дочки. Перший раз прийшла, мене як будто би 7 палками поколотили. Була дуже сильна кріпатура, але вона говорить: мама, не здавайся, іди. Це дуже полезно, і я так і зробила. Всі були удивлені, я через півтора місяця сіла на шпагат. Тепер має чергову мету – опанувати поперечний шпагат. За жодними досягненнями не женеться пан В'ячеслав. Він прийшов сюди за здоров'ям. Уперше в житті взявся за спорт, коли йому стукнуло 76 два роки тому. І відтоді він не пропускає майже жодного заняття. Стоїть пропустити одне-два заняття і чуєш, що чогось не вистачає. Понимаєте? Який-то упадок наступає. Значить, зарядка все время підтримує тонус. Так що для цього треба всім займатися. Вони займаються тричі на тиждень – йога, розтяжки та силові тренування. І майже у кожного тут суворе табу на спорт від лікарів. Після перенесених операцій або важких хвороб їм забороняли будь-які фізичні навантаження. Але вони спробували, і результат, кажуть, помітний навіть у повсякденному житті. Коли мити вікна і штори вішати, то в мене навіть хватає ставати отак от і триматися. Раніше я так не змогла б. Безплатні заняття для людей за 50 започаткували в студії танцю на пілоні. Її власниця Світлана давно мріяла про таку групу і вже протягом 2 років натішитися не може результатом своїх підопічних. Вони змінюються внутрішньо. Вони становяться інші, у них інші очі. От для мене це головне. Ну і, звісно, побочні ефекти, це вони краще себе чувствують, пропадають якісь судороги, розтяжка улучшається. Поважного віку спортсмени, розповідають, на тренування ходять ще й через людей, які так швидко стали близькими. І гуртом усі доводять, ні для чого в житті не буває запізно. Ольга Сас, Микита Ісайко, телеканал «Інтер».